Всім привіт! Мене звати Анна Напольська і сьогодні я вам покажу, як робити отаку квіточку. У мене вона прикріплена на резинку. Для цього нам потрібно навчитися робити круглу вивернуту пелюстку. Для цього беремо квадратик атласної стрічки шириною 5 на 5 см, згортаємо і робимо круглу пелюстку, звичайно. Куточок відрізаємо десь приблизно на 0,5 сантиметра і припалюємо за допомогою пінцета і запальнички. Ось така пелюстка виходить. Інший бік підрівнюємо і обрізаємо. Припалюємо кожну сторону окремо. Вийшла така пелюстка. Тепер нам потрібно її вивернути. Обережно вивертаємо. І ось вона у нас набуває такого вигляду. Так само робимо і лілові пелюстки. Для такої квітки, як ви бачите, потрібно 8 пелюсток на нижній шар рожевих. Далі. Ні, не 8, тут 8. Далі 7 пелюсток лілових і 5 рожевих. І там знизу виходить 9. 9, 7 і 5. Щоб квітка вийшла рівною, її потрібно клеїти на основу. За основу, як правило, береться фетровий кружечок або картон, обтягнений тканиною. Я буду клеїти на фетровий кружечок. Діаметр, чесно, не міряла. Дивлюся діаметр по ширині нижнього шару. Отже, беремо цей фетровий кружечок. Я вже відразу зафіксувала резинку, тому що я люблю їх пришивати. Клей, ну, не дуже такий надійний спосіб, тому краще пришити, а можна і ще потім і підклеїти. Значить, на нижній шар ми беремо 9 пелюсточок рожевих і починаємо їх клеїти. Клею я на клей пістолет. Всі пелюсточки по одній. Thank you.
пістолет фіксує дуже швидко. Але якщо раптом щось вийшло криво, завжди можна виправити. Це можна зробити за допомогою фена. Якщо у вас якась пелюсточка криво приклеїлася, просто беремо, нагріваємо феном, і вона відстає. Можна її переклеїти так, як вам потрібно. І не потрібно перероблювати вже всю квітку. Далі клеїмо наступний шар. Це ліловий. Ось мої 7 лілових пелюсточок. Тут уже я намазую пелюсточки самі знизу. Намагаюся клеїти так, щоб в проміжках між попереднім шаром. Звичайно, це не буде зовсім виходити, бо цих пелюсточок менше. Але дивіться, щоб пелюсточки лягали красиво. Можна спочатку притулити, приміряти, потім вже клеїти. І останній шар залишається, ще 5 пелюсточок рожевого кольору. Майже посередині їх уже клеїмо, щоб там не залишалося дірочки посередині. Все ж таки, якщо буде одна на одну заходити, буде не дуже гарно, тому стараємося так, щоб не поряд було. І остання плюсочка залишається. Ну, залишається останній штрих, це серединка. Якщо у вас немає красивої серединки, то я вам можу показати, як її можна замінити досить недорого. Беремо отакий обніматель бусин, він називається. І приклеюємо в нього на пів бусину всередину. Для цього намазуємо так нормально клею
Але все одно старайтеся, щоб він не вилазив, потім не гарно, коли клей вилазить. І клеїмо її всередину обнімателя. А потім вже все разом клеїмо всерединку. Ось такий у нас гарний вийшов бантик, квіточка на резиночці. Якщо вам сподобалося, можете ставити лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім дякую, до побачення!